38-річний Сергій Гусіді має статус учасника бойових дій. Був у зоні проведення антитерористичної операції. Учасник бойових дій я з 2015 року, коли наш батальйон вже вийшов з ротації, в нас була, так як учасники бойових дій, це треба зайти в зону АТО тоді було і повернутися. Після цього оформлюються документи учасника бойових дій. І отримав я влітку 2015 року. Я був командиром десантного гранатометного взводу 90-го окремого аеромобільного батальйону імені Героя України Зубкова Івана Івановича. Військовослужбовець отримує щорічну одноразову допомогу від держави з 2016 року. Цьогоріч також отримав цю виплату. В цьому році в мене щорічна, як вона, винагорода чи як допомога, щорічна допомога була в кінці квітня, десь в 20-х числах, 1290 гривень. В цьому році в нас збільшилась, в минулих роках вона була десь у нас 900 чи 950 гривень, а в цьому 1200, це більше підняв, майже 1300. Задоволені сильно не скажеш, але до 1200 це не багато, 1300 гривень, але як, я навіть не знаю, на що її можна потратити в наш час, це небагато, але приємний такий бонус, що це як про те, що держава нас пам'ятає і це така згадка про те, що ми є до Дня перемоги, я так розумію. Дійсно, на даний час більше ніж 35 мільйонів гривень виділено для Миколаївської області для того, щоб провести ці виплати. Хочу сказати, що кожного року ці виплати змінюються, вони зростають з кожним роком. Так само в цьому році була видана постанова Кабінету міністрів України, яка передбачає певні розміри коштів для конкретних категорій. Що стосується інвалідів війни, колишніх малолітніх в'язнів концтаборів, то для першої групи йде така виплата у розмірі 3850 гривень, для другої групи 3400 гривень, для третьої групи 2950 гривень. От, окрім цього, звичайно, учасникам бойових дій так само передбачена така виплата. Для учасників бойових дій передбачена така виплата у розмірі 1295 гривень. Також до цієї категорії віднесені особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. В цьому році розмір цієї допомоги складає 3750 гривень. Члени сімей загиблих отримують 840 гривень, учасники війни та колишні в'язні концтаборів отримують 530 гривень. Аби отримати цю виплату, людині нікуди спеціально звертатися не потрібно, розповідає Оксана Єльчієва. Людина, яка вже отримала цей статус, вона вже нічого не повинна робити. Тому що якщо є статус, він автоматично дає таку можливість, таку змогу. Якщо людина вже отримує якісь виплати в управління соціального захисту населення, то їй нічого не потрібно додатково до цього робити. Якщо людина, наприклад, отримала цей статус тільки в цьому році, то знову ж таки, оскільки є цей статус, то військкомати знають про це і передадуть нам списки. Якщо людина оформила пенсійні якісь виплати з приводу до цього статусу, так само пенсійний фонд нам надасть. Але у разі, якщо людина хоче перевірити, все ж таки, ще раз повторюю, вона може прийти до нас. В принципі, нам від людини потрібен тільки паспорт, ідентифікаційний код і документ, який підтверджує цей статус. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини.